Моцарт кіносвіту готується до концерту у Києві. Енніо Моріконе – один з найпопулярніших сучасних композиторів, автор саундтреків до понад 500 найвідоміших кінострічок, вже прибув до столиці України. Попереду кілька днів копіткої підготовки до виступу та для інтерв'ю события маестро знайшов час. Його чарівну музику впізнаєш з перших акордів. Ось так оригінально маестро переповідає концертну програму. Шедевр з фільмів «Професіонал», «Одного разу в Америці», «Хороший, поганий, злий». Щоб добре підготуватися до виступу, приїхав за 4 дні до концерту. Незважаючи на солідний вік, маестро вже 84, він особисто диригуватиме оркестром з 200 музикантів. До речі, українських. Мені розповідали, що вони професіонали, але я поки сам не спробую, нічого не можу сказати. Надзвичайно боюсь, так переживаю, але більш за те, що сам не впораюсь. Скромність – це перше, що кажуть про Моцарта кіносвіту організатори. Жодних зіркових забаганок. Оселився у середмісті, попросив звичайний номер люкс, без витребенюк. Єдина вимога – щоб там була шахова дошка. Є й кілька особистих забобонів. Он просит, чтобы, скажем так, в гастролях его не сопровождала цифра 17, а также он противник фиолетового цвета. Вот это две такие странности. Утім, за іронією долі, на зустріч з композитором прийшли саме 17 журналістів. А зустрічав маестро та вручав український орден за досягнення у творчості ректор Національної музичної академії у фіолетовій сорочці. Олена Шевчук, Віталій Совенко, інформаційна програма «События».